Агов! Ходіть сюди! На кілька слів, будь ласка. Я не знаю, що гірше. Те, що ви не можете відрізнити ключі від машини... Від граблів? Чи в ім'я блискучого носа Рудольфа? Що ви думали, що я не помічу подряпину розміром з Лапландію просто перед парадним входом боса? Як ви за це платитимете, га? Шоколадними монетами? Ні. Цього разу вам не звинуватити в усьому північному полоні. Я з вами говорю! Тільки не він. Де бос? Охо-хо! Усунься назад. Ти надто близько до камери. Ось так. Щасливого Різдва. Я хочу переконатися, що ви отримали моє повідомлення та з усім розберетесь. Так, так. Звісно, сенаторе. Буде зроблено. Чудово. Радий чути. Гаразд. Охо-хо! Ха-хо-хо! Вінні Джонс. Санта, я... Якщо такі справи, давай зробимо це як треба. Санта, брехати не буду. Я виходжу з гри. Виходиш? Що значить виходиш? Я займаюся списком слухняних, ти займаєшся списком неслухняних. Так воно працює. Мені потрібний виконавець, а ти найкращий у своїй справі. Хлопці, неслухняність у самому розпалі. Наклз, тобі офісний викрадач печива. Ні. Ти не схожий на Сьюзен. Не турбуйся. Боунс, злісний нечистилець зубів прийшов на прийом. Фу, чесник. Клерен, тут знову місце для інвалідів на парковці займають. Це забере лише кілька хвилин. Джентльмени, у нас кот білий. Він каже, що його машину пошкодили, і так вийшло, що він весь бій простояв у кущах. Але ми знаємо правду. Він кемпер! Будь ласка, не лишайте мене тут! Можеш кемпити тут скільки завгодно! Це було лише раз! Може два! Мені просто був потрібний досвід! Прошу, я стану! Послухай, ніхто не любить святковий сезон так, як я. Але в мене нова робота. Я подвою будь-яку суму, що вони тобі платять. Справа не в грошах. А в чому ж тоді? По-перше, вони дали мені класну корпоративну тачку. А що не так зі старими санями? Ходімо, покажу. Ну що, зручно? Нагадує мої перші санчата. Огонь! Ця робота не варта шоколадних монет. Ей, Санта! Я тобі подарунок приготував! Іди, бо він з нас пиріжки з м'ясом зробить. О, чудово, Вінні! Огонь! От все так настрій, Санта! Заглядай у будь-який час, старий! І тебе вітаю з Різдвом, Джонсе! Знаєте, а з нього непоганий командир вийде.